це не тільки шанс, це вже сьогодні зроблено багато роботи, вже зроблені перші кроки. Для того, щоб збудувати нове виробництво, треба було розібрати старі будівлі фарфорового заводу. Вже сьогодні звідти вивезено 63 тисячі тонн будівельного сміття, і вже підготовлена площадка до нового будівництва. 360 робочих місць – це буде однозначно. Ми сьогодні маємо в селі Новаки прекрасні заклади сьогодні каолінової глини, і ця Верніше, навіть я скажу не так, що ми хочемо зробити все для того, щоб сировина не виїжджала з України, а щоб виїжджала готова продукція.